Це світний день вишиванки. Це свято національної єдності, день, коли українці всього світу одягають вишиванку. Це міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Дата проведення – щороку в 3 четвер травня. Свято є самобутнім і самодостатнім, не прив'язане до жодного державного чи релігійного свята. У цей день кожен охоче може долучити до свята, одягнувши вишиванку, щоб показати красу української сорочки та її абсолютну актуальність сьогодні. Основна мета заходу – це збереження українських цінностей та їх популяризація серед молоді та населення загалом. Свято не передбачає обов'язкових заходів, окрім одягання вишиванки. Хоча протягом усієї історії заходу з ініціативи студентів, школярів, громадських та культурних діячів проводяться концерти, хода, конкурси, вечорниці, ярмарки. Саме ж свято запрошує кожного свідомого громадянина до абсолютно простого вчинку – одягнути вишиванку і в ній піти на роботу чи на навчання. Разом із тим, така дія має глибокий контекст, адже йдеться про враження своєї національної та громадянської позиції, культурну освіченість та духовну свідомість. Тобто у 3-4 травня просто одягне вишиванку, де б ти не був і що б не робив. Долучися до флешмобу «Вишиванка – твій генетичний код». Вишиванка єднає українців. Привіт з Канади! Франція! Туреччина! Греція! Об'єднані Арабські Емірати! Латвія! Сполучені Штати Америки! Італія! Чехія! Велика Британія! Молдова! Ліпана! Україна! 18 травня – Всесвітній день вишиванки. Вишиванка – наш генетичний код.